Вітаю вас, дорогі друзі. Радий привітати вас цим святом, святом Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Скажіть, будь ласка, мені, а як от у нашій українській культурі називається це свято? А? Так, Пасха чи Великдень? Дякую, Великдень. Дуже дякую. Ви знаєте, мені дуже подобається. От як, як у нас наші предки, умовно кажучи, назвали це свято Великдень. А на які б ви оці слова поділили на два слова? Начебто слово Великдень воно складається з декількох слів. Які? Саме так. Великий день. Це дійсно великий день. В історії людства було дуже багато визначних днів, ви знаєте? Дуже багато днів, які змінили історію людства. Дуже багато було особистостей визначних, які ми пам'ятаємо, вони залишилися в історії. Дуже багато винаходів було. Колись знайшли антибіотики, колись хтось придумав, що можна операції зробити з анестезією. Колись винайшли порох, потім атом. І це якось впливає на історію людства, чи не так? Це впливає на наше з вами життя. Але подія, яка відбулася близько 2000 років тому назад, отам от в саду, в тій печері, в тій гробниці Іосифа Саєромофеї, вона змінила все людство. Вона вплинула не тільки на людство, вона вплинула на все світ. Історія Воскресіння Ісуса Христа. Це та подія, яка насправді назавжди закарбувалася в історії. Назавжди. І ось дві тисячі років людство згадує цю подію. Подію Воскресіння Господа Ісуса Христа. День торжества, день перемоги життя над смертю. Цій події класики приділили дуже багато уваги в своїх творах поетичних, художніх, музичних. Чи не так? Це визначна подія. Ніякі події більше, стільки уваги не приділило людству, як смерті Воскресіння Господа Ісуса Христа. Ця подія описана у всіх чотирьох Євангеліях. Дуже багато скажено проповідей на цю тему. Воскресіння Ісуса Христа має надзвичайне значення для людства. Це дійсно справді великий день. Це насправді великий день. Давайте згадаємо цю подію, прочитаємо текст від Євангелія від Матфія, всі евангелісти, найбільше цю подію Воскресіння і зустрічі описує Євангеліст Іван. Але ми прочитаємо з Євангелія від Матфія і трошки почнемо за цю подію ще з вечора. 27 розділ Івангелія Матвія, з 57-го віршу будемо читати і нижче. Коли настав вечір, прийшов багатий чоловік з Римафеєм на ім'я Йосип, який сам був учнем Ісуса. Він прийшов до Пілата і попросив тіло Ісуса. Тоді Пілат наказав видати тіло. Узявши тіло, Йосип обгорнув його чистим няним полотном і поклав його у своїй новій гробниці, яку висік у скелі. І проваливши до дверей гробниці великий камінь, пішов. Там була Марія Магдалина і інша Марія, які сиділи навпроти гробниці. Наступного дня іде після дня приготування зібралися до Пілата перевсвященники і фарисеї і сказали, пане, ми згадали, що той обманщик ще за життя казав через три дні я воскресну. Тож накажи охороняти гробницю до третього дня, щоб його учні, прийшовши вночі, не вкрали його і не сказали народу, він воскрес із мертвих, і буде останній обман гіршим від першого. Пілат їм, у вас є варта, ідіть і охороняйте, як знаєте. Вони пішли і стали охороняти гробницю, опечатавши камінь і поставивши варту. А після суботи, на світанку першого дня тижня, Марія Магдалина та інша Марія прийшли подивитися гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній, зійшовши з нема, підійшов і видвали від дверей камінь і сів на ньому. Його вигляд був, як блискавка, і його одяг білий, мов сніг. Від страху перед ним вартові затремтіли і стали як мертві. ангел же заговоривши, сказав жінкам: не бійтесь, я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його немає тут, бо Він воскрес, як казав. Ідіть, подивіться місце, де лишав Господь. І швидше йдіть і скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих, і ось іде перед вами в Галілею, там побачите його. Ось я сказав вам, вони швидко вийшли з гробниці зі страхом і великою радістю і побігли сповіщати його учнів. Коли ж вони бігли сповіщати його учнів, аж ось Ісус зустрів їх і сказав Вітаю! І вони, підійшовши, вхопилися за його ноги і поклонилися йому. Тоді Ісус каже їм не бійтесь, підіть, скажіть моїм братам, щоб ішли в Галилею, і там вони побачать мене. Поки вони йшли деякі з варти, прийшли в місто і розказали первосвященникам про все, що сталося. Ті, зібравшись зі старішинами і порадившись, дали воїнам чимало грошей і сказали. Скажіть, що його учні вночі прийшли і вкрали його, коли ми спали. А якщо чутка про це дійде до правителя, ми схилимо його на свій бік і збережемо вас від неприємностей. Вони взяли гроші і зробили, як були навчені, і поширюються ці слова серед юдеїв до цього дня. А одинадцять учнів пішли в Галилею на гору, куди наказав їм Ісус. Ось така історія. Так її описує Євангеліст Матфій і хочу задати вам питання. Для кого з вас Воскресіння Ісуса Христа це великий день? Ви можете підняти руку. О, дякую, Олексію, радий бачити, друже. А питання до вас. А чому саме для вас Воскресіння Ісуса Христа це великий день? М? Дуже дякую. Миколаївич каже. Я знав Миколаюча до покаяння. Це дійсно великий день. Можна подивитися на життя Миколаюча і сказати, що «Да, Господь воскреший». І це дійсно великий день. Господь змінює життя. Миколаюч наче знає, про що я маю говорити. Для кого ще великий день. І чому? Дуже дякую. Він воскрес, і ми воскреснем. Ще. Гріхи простим. Дуже дякую вам. Я хочу поділитися своїми думками. Їх набагато більше, ніж я виклав тут в цій промові, яку я хочу до вас сказати. Але за браком часу є три, три такі вектори розвитку нашого, хочу спрямувати, наших думок сьогодні. І перше Воскресіння Христа це великий день, бо Бог вірний своїм словам. Ви ніколи не задумувалися над тим, що Бог вірний своєму слові. От на чому збудовується ваша віра? Чому ви довіряєте Богові? Якщо довіряєте, чому ви молитесь до Нього? Чого ви свою надію покладаєте, уповання покладаєте на нього? Яка причина всього цього? Тому що всі так роблять, чи ви особистість і маєте свою точку зору на цей рахунок? Чому? Я хочу, я хочу звернутися знову до тексту, 28 розділ, 5 і 6 вірш. Ангел же, заговоривши, сказав жінкам не бійтесь, бо та подія якась відбувалась дуже надзвичайна. Не бійтеся, я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Це дійсно так було. Його немає тут, бо Він Воскрес. І далі що говориться? Бо Він Воскрес? Як казав. Я хочу звернути на це увагу нашу сьогодні з вами, друзі, що Ісус Воскрес, і ангел про це промовляє, як казав. Давайте згадаємо, коли ж він про це казав. Матвія 12 розділ, 40-й вірш. Ісус промовляє, бо як Іона був у Череві кита три дні і три ночі, так і син людський буде в серці землі три дні і три ночі. Це відповідь Ісуса на запит юдеїв. Якщо ти Месія і син Божий, знамення нам зроби. І Він каже, не дасться вам знамення окрім оцього. І це буде підтвердження того, що я син Божий. Яке саме? Бо як Іона був у череві крита три дні і три ночі, так і син людський. Рухаємось далі. Матвія 16 розділ. 21 вірш. З того часу Ісус почав відкривати своїм учням, що він має піти в Єрусалим і багато постраждати від старішин, первосвященників і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. І на третій день воскреснути. Ангел каже, чого ви його тут шукаєте? Він казав вам. Наступний текст дії святих апостолів. Другий розділ. Проповідь Петра. 22-й 22 вірші нижче будемо читати. Мужи ізраїльські, вислухайте ці слова. Ісуса Назарянина мужа, якого Бог засвідчив вам силами, чудесами і знаменням, які вчинив Бог через Нього серед вас. Які ви самі знаєте, його видано за визначеним задумом, і пред знанням Бога ви взяли, розп'явши руками беззаконних убили. Його Бог воскресив, розірвавши пута смерті, тому що їй неможливо було втримати його. Так ось оці події, які відбувалися, що Ісус був вбитий? за чиїм задумом це було? А? Випадковість? Чи був? Дуже дякую. Дуже дякую. Бог, як великий архітектор, він, як великий архітектор, спланував і продумав все до дрібниць. Він все спланував, як мало бути, як мало бути його народження сина. Що навіть в народженні сина він має піти в Єгипет. І це Бог передбачив. І що мав бути Іван Хреститель, який би звіщав, що має прийти Божий син після нього. Бог передбачив, як він має в'їхати в Єрусалим. Місце і час, і як він саме має бути страчений. І Бог передбачив, що він воскресне. Я думаю, сподіваюся, що всі з вас, коли виходять до нас на зібрання, мають план прийти вчасно. Хто от має плани, коли виходить, я хочу вчасно прийти? Я навіть маю план заздалегідь прийти. Набагато заздалегідь. Але от я вже пересвідчився, буває, коли я чергую і стою на дверях, от коли повітряна тривога є проблеми. Люди запізнюються. Чому? Тому що є обставини, які від вас не залежать. Так? Повітряна тривога, транспорт перестав ходити і ви що? Запізнилися. Хоча мали наміри і плани, і бажання прийти вчасно. Так? Що, для чого я навожу цю ілюстрацію? Як тяжко втілити або реалізувати свої задуми і плани, якщо ми такі залежні, чи не так? Оце показує наскільки людина залежна. От якби я вам сказав, що я хочу з Олексієм, з Василем. 25 вересня 2025 року попити кави ну, десь в Амстердамі на площі там, дворцовій. І, ну, і це ще якось можна втілити. А щоб ще була дуже добра погода, і літачок пролетів, ну навіть це ще може якось співпасти. І я це можу ще додати і додати. І все більше і більше, ви зрозумієте, що це ну, щось я вигадую. Це нереально реалізувати. Бог свої задуми про спасіння ще сказав Єві Адамом. Ви згрішили, але має бути Спаситель. Я передбачив Спасителя і тисячі років. Тисячі років до народження Ісуса Христа, до цієї події, Бог втілював усе це. Свій задум спасіння, Бог втілював до найменших дрібничок. І Він вірний своєму Слову. Він сказав, що має бути саме так. Саме в цей час маєш прийти, саме тут маєш народитися, саме так маєш померти. І Бог усе втілив. Бог вірний своєму слову. В усіх деталях реалізував свій задум. Уявімо, що Бог втілив усе. От все, що Він сказав через своїх пророків, Бог втілив. Смерть, як має народитися, хто мають бути батьки, як має в'їхати в Єрусалим, що стратять, стратили? Але не Воскрес. Бог сказав, що воскресне, але не Воскрес. Що було б? М? От Бог втілив усе. Через пророків сказав все, і ми бачимо, що все втілилось. І сказав, що Воскресне, але не Воскрес. Так. Оця дрібниця начебто, просто одне щось, щось одне із цього переліку. Але вона перекреслює усе. Перекреслює все, що було до цього. Розумієте? Бог вірний кожному своєму слову. І Воскресіння Ісуса Христа це підтвердження, що Бог вірний своїм словам. Третій розділ послання Павла до Римлян говорить, що Бог вірний. Ми не вірні. Ми не вірні. Ми даємо слово і що? І забираємо слово. Ми даємо слово і не виконуємо слово. Але Бог вірний. Але Бог вірний з всім своїм словам, всім своїм обітницям. Бог вірний. Це Його природа, це Його риса. Він обіцяє і виконує. Риня нам 10 розділ, 11 вірш можна брати, будь ласка. 10, 11. Бо Писання каже: кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Це підстава, що Бог вірний своїм словам, дає нам цю надію. Ми не осоромлені будемо. Якщо ми віримо і довіряємо Богу, ми не будемо осоромлені, тому що Він вірний своїм словам. Воскресіння Ісуса Христа це дійсно великий день, який підтверджує всю велич Божу. Як Бог. Все передбачив, як Бог здійснив план спасіння, який він архітектор, як Він це продумав і як Він все реалізував. Слава йому за це. Наступна думка, я хочу вам сказати: Воскресіння Ісуса Христа дає вам впевненість і надію на майбутнє. Усім, хто повірив. Воскресіння Ісуса Христа дає впевненість. І надію на майбутнє всім, хто повірив. Хто з вас, скажіть щиро, має сумнів у тому у Воскресінні, взагалі, що людина взагалі може воскреснути? Можете підняти руку? Чи всі вірять у Воскресіння? я вже дякую. Хто сумнівається, що буде Воскресіння? Дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Ви знаєте, ця ситуація вона не нова. Ця ситуація це не нова ситуація. Я не випадково обрав цей текст Євангелії. Якщо ми згадаємо, то разом з тим, що Ісус з'явився жінкам, які прийшли до гробниці, там ще описується одна категорія людей. Яка, нагадайте мені, будь ласка. Про кого йде мова там? Хто уважний був? Дуже дякую. Мова йде про охоронців, і мова йде про тих, хто поставив цих охоронців. Про книжників, юдеїв, які поставили охоронців. І от охоронці відбулася ця подія камінь відвалений, Ісуса там немає. Жінки йдуть і сповіщають учням. А що роблять охоронці? Вони повірили в Воскресіння Ісуса Христа? Чи щось з ними відбулося? М? Ну, злякалися, бо відбулося щось надзвичайне. Але в цьому надзвичайному, у всій цій ілюстрації, вони не побачили головного. За оцим усим, за відваленим каменем, вони не побачили головного. Вони не побачили Воскресіння Ісуса Христа і не повірили в нього. І так, в цьому людстві я хочу привести текст першого послання Коринтян. 15 розділ. З 12 віршу будемо читати. Якщо ж про Христа проповідується, що Він Воскрес із мертвих, те, що ми зараз робимо, проповідуємо вам, що Христос Воскрес із мертвих. То як деякі серед вас кажуть, що немає Воскресіння мертвих? Якщо немає Воскресіння мертвих, то і Христос не Воскрес. Тобто, якщо людина не може воскреснути, ви в це не вірите, тоді для вас це невеликий день. Тому що Христос не воскрес. Але насправді Христос Воскрес! Якщо немає Воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не Воскрес, то значить даремна наша проповідь, даремна й ваша віра. Якщо ви не вірите в Воскресіння, то все даремно. Та й ми виявляємося вже свідками про Бога, тому що свідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскрешав. Якщо мертві дійсно не Воскресають. Бо якщо мертві не Воскресають, то й Христос не Воскрес. А якщо Христос не Воскрес, то марна віра ваша вища у своїх гріхах, то ті, ті, спочивши в Христі, загинули. Якщо ми тільки в цьому житті надіємося на Христа, то ми жалівгідніші за всіх людей. Та Христос воскрес із мертвих, стар первоплодом спокійних, бо оскільки через людину смерть, то через людину і Воскресіння. Бо як в Адамі всі помирають, так і в Христі всі живуть, кожен у своєму порядку. Первоплід Христос. Потім Христові при його приході. Апостол Павло наводить аргументи про Воскресіння, і ми бачимо, що ця проблема була і в церкві, в місті Коринф. Що було ствердження, що людина не може воскреснути. Як це так? Ну, про смерть? Я думаю, що ніхто не буде сперечатися, що смерть людини це факт. Правда? Чому? Тому що ми з цим стикаємося? І, на жаль, на сьогоднішній день в наших обставинах дуже часто стикаємося. І це незаперечний факт, що людина помирає. А про Воскресіння у багатьох є сумніви. А як це? І тут апостол Павло говорить до церкви, і він говорить від супротивного: Ну, як це так? Якщо Христос не воскрес, то тоді є проблема. Якщо ви не вірите в Воскресіння людини, тоді є проблема. Проповідь була б даремною, віра була б марною. Всі свідки, і в тому числі Бог, який говорив про Воскресіння свого Сина, вони б обманювали нас. Ніхто не був би викуплений від гріха. Усі віруючі, що повірили в Воскресіння Ісуса Христа, вони б загинули просто. Бо немає майбутнього. Але Христос Воскрес. Ви знаєте, хочу пригадати ту подію, коли Ісус був на хресті, на Голгофі. І от коли Він висів, люди, які його оточували, от промовляли до нього. Ти інших спасав? Спаси себе. Якщо ти спасав інших, то маєш спасти ІСПЕ. Тоді повіримо. Якось я одному своєму товаришу розповідав про присадку, яку я купив до автомобіля. І я йому так, з таким захопленням розповідав. От, я, і наскільки вона допомогла мені, він каже: Слухай, тобі треба працювати в рекламному агентстві. Я вже хочу бігти купувати. Я вже хочу бігти купувати. Я з таким натхненням. От коли я стикнувся, і я з таким натхненням розповідаю, ти знаєш, вона так працює і так. Точно, і в мене ці проблеми є в машині, і це і це. Воскресіння Ісуса Христа це реклама Воскресіння людини. Якщо Ісус не воскрес, то й ми не воскреснемо. Інших спасав, спаси себе. Якщо ти не Воскрес, якщо ти той Спаситель, який лежить у гробі, то кого ти можеш спасти? Чи не так? Якщо Спаситель, на якого ми покладаємо свою надію, що Він нас спасе, лежить у гробі, то хіба в Він нас спасти? Ні. Але Христос воскрес. Євреям 7, розділ 25 вірш, будь ласка, брати. Євреям 7.25. Дякую. Тому він і може до кінця спасати тих, що приходять через Нього, тобто через Ісуса Христа до Бога, будучи завжди яким? Дуже дякую. Чому Він може нам спасати? Тому що Він живий. Тому що його немає в гробі, тому що Він Воскрес, тому і Він нас може спасати, які приходять через нього до Бога, будучи завжди живим, щоб клопотатися за них, тобто за нас. Він живий, могила порожня. І тільки завдяку тому, що Він живий, Він спасає нас. Тому що Спаситель не може бути мертвим. Воскресіння Ісуса Христа показало, що Він має силу спасати інших. Лише живий може спасати. Лише живий може клопотатися за нас. Його Воскресіння звільняє віруючу людину від вируку покарання. Римлянам 4.5, будь ласка, брати. Римлянам 4.25 перепрошую, 4.25. Який був виданий за наші переступи? І Воскрес для чого? Лише Воскреслий може нас виправдати. Не мертвий. воскреслий виправдовує нас перед Богом. Розумієте? Римлянам 8, 32, 34. Римлянам 8, 32 36. Той, хто власного сина не пощадив, а видав його за всіх нас, як з нами не дарує нам і всього. Хто обвинуватить вибраних Божих? Тобто ніхто не може їх обвинувати. Сам Бог виправдовує їх. Хто засуджує? Сам Христос помер, а краще сказати, не просто помер. Воскрес! Він і праворуч Бога, він і клопочеться за нас. Він і виправдовує віруючу людину. Лише Воскреслий Христос може виправдати людину. Воскресіння Ісуса Христа дає впевненість і надію на майбутнє всім, хто повірив у Нього. 1 Петра, 1 розділ, 3 і 4 вірш, будь ласка. 1 Петра 1, 3, 4. Благословенний Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, який по своїй великій милості відродив нас до живої надії, через що? Через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небесах для вас. Оце надія! Я в це вірю. Що Воскресіння Ісуса Христа дає мені надію на цю спадщину. Розумієте? Лише воскреслий Христос дає мені надію і впевненість на майбутнє. Лише через Воскресіння Ісуса Христа. Третя думка. Воскресіння Христа змінює життя людей вже тут на землі. Про це, я думаю, що можуть засвідчити дуже багато і багато дітей Божих, і я в тому числі. Василь неодноразово розповідав, як Бог змінив його життя. Що це? Що це відбувається з людиною? Так взяв себе в руки, Василь, ти скільки разів себе брав у руки? Кожен день. Я кожен день собі давав обітницю, завтра я буду кращий. І кожен день я її повторював. Завтра, завтра, завтра я все почну. Я завтра почну з нового аркуша. Я завтра почну. І мені це не вдавалося. Мені це не вдавалося. Немає часу розповідати, але я виріс в такій родині, коли мої батьки навернулися до Бога, це були вражаючі переміни. Це життя на 180 градусів змінилося. Розумієте? Більшість членів церкви наших знають мого тата, і знають його життя, і знають його свідчення, як Бог його змінив життя. І я можу свідчити про це. Про те, як Бог змінив життя тата, як Бог змінив життя мами. Як Бог змінив особисто моє життя. Його благодать, Його милість, Його Воскресіння змінює людину. Життя людини після покаяння змінюється. Я хочу прочитати ще один текст. Єфесянам послання Єфесянам апостола Павла, другий розділ. І вас, мертвих у переступах і гріхах. У яких ви колись жили за звичаєм цього світу, за волею князя повітряного володіння, духа, що зараз діє в синах непокори, серед яких і ми всі колись, і я, тобто, жили в похотях своєї плоті, виконуючи волю плоті й помислів, і були за природою, дітьми гніву, як і інші, Бог, богатий милістю зі своєї великої любові, якою нас полюбив, нас мертвих. Ми були мертві перед Богом. Нас стан був, ми духовно мертві були перед Богом. І нас, мертвих, оживив із Христом, благодаттю ви спасенні і воскресив з ним і посадив з ним на небесах у Христі Ісусі, щоб при прийдешніх віках показати безмірне багатство своєї благодаті в доброті до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасенні. через віру, і це не від вас. Це Божий дар, не відділ, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його витвір, створені у Христі Ісусі на добрі діла, у яких Бог наперед призначив нам жити. Бог воскресив нас, Бог обрав нас, Бог з нас з мертвих зробив живими. Для якої цілі? М? Дуже дякую. Дуже дякую, що ви уважні. На добрі діла, які б ми чинили. Саме так. І тому, коли людина оживає, коли Бог людину воскрешає, робить змертвою живою, люди, оточуючи це, бачать по його її життю. Що людина є живою. Хочу пригадати, коли Ісуса схопили. В Гефсиманії. Куди ділися учні, пригадайте? Учні потікали. А що Петро казав перед цим? Ісус сказав, що ви потікаєте. Ви люди, ви недосконалі. А Петро що казав? Господи, та всі, але не я. Всі потікають учні. Я не такий. Я не втечу. І коли всі учні потікали, Петро дійсно не втік. А що зробив? Послідував за Ісусом. І ось одна служанка, жіночка така, мабуть, невеликої статури можемо допустити, просто задала просте питання йому. Петре. А ти, я наче бачила, ти наче теж галілеянин, і з ним був. Просте питання. Ти казав всі, але не я. І що відбулося? Петро відрікається. Петро відрікається. Але пройшов час. Воскреслий Ісус говорить, підіть скажіть жінкам, і Петрові скажіть, що я воскрес. Ісус особисто зустрічається з Петром. І це міняє його життя. Петро, який злякався просто жіночки, простого питання, чи ти не був в Галілеї разом з ним? Ідучи в храм з Іваном, зціляє хромого. І відбувається це чудо зцілення. І це привернуло увагу дуже багатьох людей до Петра, до цієї події, що відбулося. І, і Петро починає проповідувати. Немає часу вже читати проповідь цю. Але в тій проповіді дуже багато звинувачень до юдеїв, від яких вони ховалися. Ісус Воскрес, а вони ховалися. Вони були перебували в кімнаті, закриті, із зостраху до юдеїв. А тут, зустрівшись з Воскреслим Христом, Його життя змінюється. Він промовляє до людей і говорить, це ви його стратили. Він заради вас прийшов, а ви його відкинули. І того, якого Бог передбачив. Ви стратили його. Але Він Воскрес. І ми свідчимо про Воскресіння Ісуса Христа, не дивлячись на те, що з нами буде зараз. Не дивлячись на це, немає вже страху. Життя Петра змінилося. І знаємо потім з дій святих апостолів, що дійсно Петро був ув'язнений. Життя апостола Павла змінилося. Він гнав церкву Божу дуже довгий час робив це щиро, допоки не зустрівся з Ісусом Христом Воскрешим. І це змінило Його життя. І з гонителя він став самим ревним проповідником Божої благодаті і Божого Воскресіння. Так, Бог воскреслий, міняє життя людини. Це дійсно великий день. Це дійсно велике свято, яке ми сьогодні згадуємо. Це дійсно надзвичайна подія для всього людства і для мене особисто воскресіння Божого Сина. Воно дає нам впевненість в тому, що Бог вірний своїм словам. І всі обітниці, які Бог дав мені особисто, я вірю в ним. Чому? Тому що Бог вірний своєму слову. У мене є надія на майбутнє. У мене є впевненість у майбутньому. Знову ж чому? Тому що Бог мені це обіцяє, а він вірний своєму слову. Бог змінив моє життя. Бог сильний змінити і ваше життя сьогодні. Завдяки Воскресінню Ісуса Христа, давайте помолимося і прославимо Його за те, що Він чинив заради нас.